Привіт, мене звуть Олена, і на своєму каналі я розказую про Америку та Лас-Вегас. Сьогодні ми зробили для вас невеличке відео з магазину товарів для дому з цінами. Сподіваюся, вам буде цікаво подивитися, чим користуються, що купують американці. Так, і в наступному моєму відео я планую відмовляти вас їхати в Америку. Розкажу вам всі труднощі, складнощі, жахи адаптації, з якими я штовхнулась, мої подруги, знайомі тут в США. Так, і я думаю, наступне відео я зніму в наступні 2-3 дні. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Поїхали в магазин. Тут різні дошки, борди для нарізки. Зараз подивимось. Це таке, як щось для риби, та там ножі зверху. Хочу подивитись ціну, але вона реально важка. $12.99 вона коштує. А ця... Зараз подивимось. Виглядає як блюдо для закусок. $16.99 і вона дуже важка. Це $9.99. А ця вже тріснута, мабуть, десь падала. Її просто нереально підняти. Ось кам'яна маленька, така морквочку нарізати. Або сирдовина викласти на одного. $7.99, це така більш звичайна. $14.99. $12.99. Тайник подивимось, скільки там коштує. $14.99. Ця каструлька на дотик, як кераміка. $24.99. Це товари для єврейської ханука. Ханука, це здається українською звучить. І ось така штучка для спеції мені дуже подобається. Де тут в них ціна? $39.99. $24.99, поменше. І там є різних розмірів. Дуже люблять американці, і бачите, $0.99. Розинки для брудної або випраної білизни по $20. І ось різні плетені сундуки, корзинки різних розмірів. Зараз щось подивилося. $99 маленька така коштує. Здається, досить змістовною, але я не знаю, що б я сюди поклала. Да.
Це, я думаю, можна використовувати для білизни, але $40 так дороговато для білизни. А ось ця корзинка зовсім інша, вона на дотик така, як синтетика. $20, не як лоза, а як синтетика. Це для котів. 79,99 за один. Тих два однакових. Не витримує дитина моя вже. І ось різні лампи, і мені здається, вони такі трохи одноманітні. Як ви думаєте? Ось такого хочеться іншого, а вони якісь однакові. 39,99 за $100. Вона така велика. Підписуйтесь на мій канал. Наступне відео планую зняти про негативні сторони Америки. Буду вас вмовляти не їхати сюди. Про позитив теж буду знімати пізніше. 39,99 за одно, ці гарненькі. І ось синенькі непогані. Так, і хочу ще віночки подивитись на двері. Осінні віночки, зараз підемо. Вже зібралась виходити, і ось тарілки побачила. Вінки, до речі, були по $50, залишки вже я вирішила в інтернеті заказати. Великі по $7. В США немає наборів по 6 персон, як у нас. Інколи я бачу на 4 персони, інколи просто так поштучно. $6 тарілка. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Підписуйтесь і кажіть, куди б ще ви хотіли піти. Класнючого дня вам. Бай-бай!